Російські військові проводять маневри за кілометр від українського кордону. Втім, у Міноборони запевняють, війська наших рубежів не перетинали. Це підтверджують і жителі деяких населених пунктів. У Слов'янську ж зранку було спокійно, хоча антитерористичну операцію ніхто не скасовував. Водночас з'явилася інформація, що на аеродромі у Краматорську було чути вибухи. В Краматорську вибухнув український бойовий гелікоптер. Це сталося на військовому аеродромі. Очевидці почули три вибухи. Почули спочатку один вибух, потім побачили вже другий і третій. Третій був дуже сильний і з вогнем. Ті були лише з димом. Три вибухи і автоматні черги. Якого роду автоматні черги, можливо, це були ті черги були спрямовані на те, щоб люди не наближалися до входу. Згодом людей і журналістів попросили відійти задля безпеки. Представники Служби безпеки України, які були в аеропорту, пояснили, здетонували набої. Автоматної черги не було, постраждав командир екіпажу. Антитерористична операція на Донбасі триває, сповістив напередодні виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов. Попри заяви про скупчення російських військ біля нашого кордону. Але у ній не беруть участь призовники. В основному тут професіонали зі Служби безпеки та Міністерства внутрішніх справ, котрі за міжнародними стандартами є так званими силами стримування. Загалом на Донеччині встановили 22 блокпости, які повинні захистити міста від сепаратистів та іноземних бойовиків. Напередодні спецоперація була особливо активною, за попередніми даними. Убито 7 бойовиків. Слов'янськ оточила бронетехніка, в небі кружляли гелікоптери, висаджуючи десант. Звільнено кілька блокпостів, встановлених бандитами, в північно-східній частині Слов'янська. Серед виконавців спецоперації один поранений, його евакуювали. Підтвердилась інформація про захоплення сепаратистами дитячого садка, але там у цей час уже не було малечі та персоналу. Приміщення закладу сепаратисти використовували як базу для перепочинку. Лікарі відзвітували про стан здоров'я контрактника, який допомагав відбити штурм сепаратистів. 27-річного хлопця тяжко поранили осколки гранати, які кинули терористи під час нападу на військову частину в Артемівську. У нього сотрясіння головного мозга, ушиб мозга, множественні оскольчаті пораження лівої частини лиця, перелом нижньої і верхньої челюсті, інородне тіло лівого глаза. Состояння больного тяжке. Пораненого під час штурму військовослужбовця перевезли з Артемівська до Донецької клінічної лікарні номер 1. Він в реанімації, його стан стабільно тяжкий. Нині в самому Артемівську спокійно. Про бурхливі події свідчить лише розбите скло на контрольно-пропускному пункті військової частини. Вибухи та стрілянина дуже злякала мешканців кількох багатоповерхівок поруч з частиною. Слышно, що стріляли. Три звуки з танка. І автоматна очередь була. Через нічне протистояння у місті до кінця тижня не працюють дитсадки і школи. В Артемівському медичному училищі всього за 100 метрів від частини порожньо. Крім чергової, тут нікого немає. Друге тіло, яке знайшли поруч із закатованим горлівським депутатом, опізнали. Це студент з Києва, заявив Юрій Луценко. У Маріуполі міська рада досі у руках сепаратистів. Після нападу, який стався в ніч з 23 на 24 квітня, проросійські сили спокійно зайшли всередину. Їх, твердять очевидці, охороняє міліція. Чиновники зібрали городян, які активно виступають за єдність України, на розмову. Попри офіційне прохання, проукраїнські сили не збираються ховати українські стяги. У Луганську вночі невідомі кинули пакети з бойовою сумішю в будівлю прокуратури. Про це офіційно заявила прес-служба управління МВС. Оксана Худицька, Ксенія Міляєва, Факти ICTV.